Громадська приймальня народного депутата Олександра Качури розпочала свою роботу у 6-й. Відтепер містяни зможуть особисто поспілкуватися з народним обранцем і найголовніше – вирішити проблеми, які їх турбують. Містяни таку ініціативу підтримують і озвучують проблеми, з якими потрібна допомога. Мені треба було рішенням суду 135 тисяч там, з копійками виплатити. До цього часу не виплачують. Зараз ми знаходимось на центральній площаді нашого міста-героя Шостка, в якому знаходиться наймасштабніший волонтерський центр на території півночі України. Забезпеченням грошове забезпечення – це для кожного волонтерського центру на території України дуже важливо. Ну, нема у нас світа. Он в очереди стоять в эти банки, наличку получить. Вот вышла, нету денег. Пенсия пришла, я не могу ее получить. Приймальню планували відкрити ще до початку повномасштабного вторгнення. Олександр Качура каже, від містян надходила велика кількість запитів. За словами народного обранця, завдяки налагодженій комунікації з місцевою владою, проблеми людей вдасться вирішувати швидше. Ми повинні працювати з людьми. Ми повинні їм допомагати, ми повинні бути поряд з ними, і вони повинні це відчувати. Тому от ця робота вона буде постійною, я буду постійно відвідувати Шостку, моя команда буде тут постійно працювати, і ми будемо все робити для перемоги. Тому що дійсно прикордоння, вся наша Сумщина – це форпост фактично України. Команда Олександра Качури вже має в своєму арсеналі декілька проєктів, які збирається реалізовувати в Шості, а особиста комунікація з містянами допоможе зробити їхнє життя комфортнішим.